У прямому ефірі «Вісті» – інформаційне обличчя четверга. У студії Лариса Романів, Надія Коцовська. Добрий вечір. Спочатку коротко про головне. Голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян та голова Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов підписали угоду про співпрацю. 12 таборів відпочинку області готові до заїзду дітей. Середня вартість путівки – 2300 гривень. Чи відповідає ціна якості відпочинку? Небезпека від тополиного пуху. Як врятуватися? А тепер докладніше про ці та інші події. Сьогодні голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян та голова Державної інспекції України з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов підписали угоду про співпрацю між очолюваними органами державної влади. Під час наради обговорили проблемні питання дотримання законодавства з питань захисту прав споживачів. Підписання документа має на меті виконання національного плану дій на поточний рік щодо впровадження програми економічних реформ на 2010-2014 роки «Заможне суспільство, конкурентоспроможна економіка, ефективна держава». Сторони домовилися зосередити спільні зусилля для створення інноваційної системи споживчої політики, яка відповідає кращій світовій практиці. Сьогодні в мене відбулася розмова з прокурором, перед цим з новим начальником Служби безпеки до нас прийшов, досить такий професіонал, і з новим генералом нашої міліції, який другий вже працює. Ми будемо по-іншому до цього питання підходити. Тому ми повинні захищати і людей, але і бізнес від свавілля чиновників. Якщо нам це вдасться, тоді ми можемо говорити, що ми виконали завдання, те, яке поставив сьогодні президент нашої держави. Протягом минулого року зареєстрували понад 90 тисяч звернень від споживачів, і більшість з них вирішена на їхню користь. Переважно скарги стосуються неякісних товарів та послуг. У майбутньому планують створити дієві структури у справах захисту прав споживачів у районах та забезпечити їх відповідними спеціалістами. Наше завдання – забезпечити баланс інтересів між головними учасниками ринкових відносин – державою, бізнесом і споживачами. Ми відкриті для співпраці в будь-якій зручній формі. Це семінари, роз'яснення, консультації, круглі столи. Ми відкриті для діалогу, для зустрічей і для вирішення пропозицій. Ішлося також про законодавчі проблеми, які заважають якісно перевіряти недобросовісних підприємців. У зв'язку з набранням чинності вимог пункту 4 закону, статті 5 закону України про основні засади державного ринкового нагляду в сфері господарської діяльності, підрозділу справи захисту споживачів зобов'язані попереджати суб'єкти підприємницької діяльності про проведення перевірки за 10 днів до її початку. Нігде в цивілізованих країнах цієї норми немає. На думку спеціалістів і експертів, втрачається якість та ефективність проведення планових і позапланових перевірок, бо співробітниками контролюючих структур. Після реорганізації Державної санітарної служби кількість перевірок скоротилася, проте зросла їхня ефективність. На кожному другому і більше об'єкті, на жаль, виявлялися порушення. І люди притягалися до відповідальності. Значно збільшився обсяг забракованої продукції. Він за 4 місяці склав більше 6,5 тонн. І основною причиною забраковок була відсутність супровідної документації. Це той момент, Валентин Антонович, який дозволяє десь думати про тіньовий бізнес. Крім того, облдержадміністрація та державна інспекція надаватимуть взаємну консультативну та іншу необхідну допомогу, обмінюватимуться інформацією та співпрацюватимуть у вирішенні проблемних питань. Учора голова обласної державної адміністрації Валентин Хоптян побував з робочою поїздкою у Борщівському районі, де взяв участь у відкритті центру надання адміністративних послуг. Також керівник краю ознайомився з роботою реєстраційної служби Борщівського районного управління юстиції. Більше про це далі у сюжеті.
Центри надання адміністративних послуг уже відкрили в Тернополі та Борщові. Найближчим часом вони будуть у всіх районах області. У Борщівському центрі людей обслуговують 8 працівників, які надають 70 видів адмінпослуг. Планується залучити службу, яка видає паспорти, Державтоінспекцію, яка через центр надання послуг мають видаватися права водія, я маю на увазі міграційну службу, потім реєстраційну службу з реєстрації майнових прав, реєстраційну службу з реєстрації земельних прав. Я думаю, що це робиться для наших людей, для Борщівського краю, і ці послуги мають бути якісні, нові, і мають людям розв'язати проблеми, що стосується того контакту влада і чиновники. Людина має прийти сюди, отримати всі якісні послуги. Я думаю, що це є добрий почин, і він піде по області. Голова облдержадміністрації Валентин Хоптян зазначив, що центри надання адміністративних послуг створені для того, щоб громадяни могли зручно і швидко оформити документи. Є доручення президента Віктора Федоровича Януковича, щоб протягом найближчих днів, скажімо, травня-червня місяці, в кожному районі, в кожному місті області, в цілому по Україні, відкрити подібні центри, які ми відкрили сьогодні тут, в Борщові. Ви бачите, що тут зроблений сучасний ремонт, тут створені умови дійсно для тих, хто тут буде працювати, хто працює вже на сьогоднішній день, і тих людей, які сюди будуть приходити за тими послугами, які сьогодні їм необхідні. Приймемо теж у цьому районі, в цілому по області, вже ми в 13 поштовими відділеннями працюємо, де люди можуть приходити в поштове відділення і там заповняти відповідні, робити заявки, і через поштове відділення надаються 70 видів послуг, які в цьому сьогодні районі. Я хочу сказати, що в принципі буде всюди в області, і це сьогодні нас зобов'язує знову ж таки разом з обласним поштовим відділенням зробити сучасні ремонти в кожному селі, де є поштові відділення, створити там умови, щоб там було тепло, щоб там був уют, тому що туди будуть приходити знову ж таки люди, там люди, які будуть працювати. Я думаю, це знову ж таки, так як вже тут в Борщівському, ми скажемо, і Мельниця Подільська, і тут, і знов Скала Подільська, і ще третій населений пункт, де вже дійсно ці умови сьогодні створені. Представники духовенства освятили приміщення Борщівського центру надання адміністративних послуг і вручили подарунки. Урочисте відкриття завершили піснею працівники районного будинку культури. Під час робочої поїздки Валентин Хоптян ознайомився з реєстраційною службою Борщівського районного управління юстиції. Сьогодні у нас відбулася зустріч з начальником управління земельної агенції тут в районі, де сказала, що деякі виникають деякі непорозуміння, що немає інформації взаємної. Я думаю, що це питання ми сьогодні домовилися, що буде вирішуватися. Ми домовилися, що буде постійно будуть реєструватися, що не буде ніяких тут затримок і так далі. Ну, інформація поступила, що біля 2000 гектарів, які обробляє СВГ «Мрія», «Мрія-центр» тут в районі, що якоби не реєструють. У мене якраз тільки що відбулася розмова з керівником, з ГУТою Миколою Івановичем, де дійсно ця інформація, вона не зовсім відповідає дійсності, поки ця компанія не подала на реєстрацію договорів. Думаю, договори будуть подані, думаю, що і перший заступник голови адміністрації, який займається аграрним сектором економіки, голова адміністрації, який має великий досвід роботи в аграрному секторі економіки, і начальник управління земельної агенції спільно повинні все зробити, щоб найближчим часом всі ті землі, які сьогодні ще не оформлені договора, а тут їх десь порядка 3,5 тисяч на сьогоднішній день з інформації району, вони повинні бути безумовно оперативно заключені, проплачені і зареєстровані.
Також голова облдержадміністрації побував на заводі, де виготовляють керамічні та пластикові фігури для декорування. Як виявилось, тут працюють неофіційно. Є питання і до деяких служб в області і в районі, які цими повинні займатися. І хотів би, знову ж таки, ми з Василем, от тільки що розмовляли, проходили, ми з ним домовилися, що ми не зацікавлені, що він звернув своє виробництво. Ми не зацікавлені сьогодні його наказати, але він повинен зрозуміти, він працював в Польщі, він освоює ці технології, це людям сьогодні потрібно, він сьогодні для реалізації продукції в багато регіонів України, це теж добре, але це треба працювати офіційно, люди повинні одержувати нормальну заробітну плату. Валентин Хоптян доручив протягом тижня узаконити роботу підприємства. І за таких умов воно функціонуватиме надалі. У період літніх канікул перед багатьма батьками постає запитання, як влаштувати дозвілля дитини, поки дорослі на роботі. Наші журналісти підготували для вас серію матеріалів про доступний відпочинок і оздоровлення дітей. Сьогодні сюжет про те, чи по кишені літні табори батькам і як обрати такий кращий заклад. Про це дивіться у відеоматеріалі. У кімнатах ледь відчутний запах свіжої фарби, вичищена до блиску підлога. На вулиці завершують останнє приготування до зустрічі перших відпочиваючих. Табір у селі Скоморохи пам'ятають і батьки юних туристів. Попри поважний вік закладу, тут щороку проводять ремонтні роботи, щоб привітно зустріти відвідувачів. На це витрачають 15-20 тисяч гривень. Для дітей передбачили п'ятиразове харчування. День перебування у цьому таборі вартуватиме для батьків 95 гривень. Це на 5 гривень дорожче, ніж торік. Ціну підняли через здорожчання продуктів харчування. Також на відвідувачів чекатиме насичена програма. Ми возимо дітей до Дуба Щастя, ми возимо дітей жіночі чоловічі сльози, ми возимо дітей в Дуб Обзора, Горіхова Поляна. Одноденні походи в нас є на Дністер і на Русинівські водоспади, що діти зранку снідають, йдуть на цілий день, потім вертаються. І возимо дітей в Зарваницю і в Язлівець. Чекають на перших відвідувачів і в оздоровчому комплексі «Лісовий». За кілька днів тут стане гамірно, адже відпочивати приїде 220 дітей. На відміну від попереднього закладу, тут відвідувачі є завжди. Восени, взимку і навесні «Лісовий» відчиняє двері і для дорослих. Відвідувачів приваблюють ґрунтовною матеріально-технічною базою. На її оновлення в рік витрачають близько 100 тисяч гривень. Обіцяють, тут дітям сумувати не доведеться. У нас є дуже-дуже багато пішохідних екскурсій. Плюс є всі ігрові майданчики, футбол, волейбол, міні-футбол, настільний теніс, шашки, шахмати. Кожен вечір культурна розважальна програма, жива музика, з якими займаються досвідчені працівники. Зустріти дітей готові усі 12 таборів на території краю. Вони вже отримали дозвільну документацію. Середня вартість путівки – 2300 гривень за 21 день перебування. Ціна варіюється в залежності від умов проживання. Відповідно до норм, оздоровчі заклади поділяють на три категорії. У таборах третьої категорії ціни за день перебування найнижчі. Тим не менш, враховуючи середню заробітну плату в області, можна сказати, що дозволити собі оздоровлення дитини в таборі може не кожна сім'я. Є кілька способів, як її здешевити. Це часткова доплата за рахунок коштів фонду соціального страхування, яка становитиме 43 гривні за один день перебування дитини в оздоровчому закладі. І буде фактично десь близько 40% від вартості усієї путівки. Частину можуть доплатити профспілки, якщо батьки працюють на підприємствах, де є профспілка. Ну і, звичайно, є можливість оплати повної вартості путівки, так звані бюджетні путівки, які проплачуються за рахунок обласного бюджету. Це для дітей, які мають категорію дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування, дітей з малозабезпечених багатодітних родин і дітей, які належать до категорії творчих талановитих. Дізнатися, чи можете ви отримати допомогу, можна за телефоном гарячої лінії 23 59 77. Цього року на придбання путівок для дітей пільгових категорій виділили на 500 000 гривень більше, ніж торік. І про безпеку дітей влітку закликають батьків подбати працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Традиційно у травні у школах проводять профілактично-роз'яснювальні роботи. Нагадали правила безпеки життєдіяльності і нашим кореспондентам.
Тижні безпеки життєдіяльності проводять двічі на рік – у квітні-травні та в жовтні-листопаді. Результати цих заходів очевидні – суттєве зниження травматизму дітей. Дітям з 1 по 11 клас йде начитка відповідних тем з безпеки життєдіяльності, а тижні вже допомагають працювати більш широко це із батьківською громадськістю і практично. Тобто екскурсії в музеї, наприклад, управління МНС, пожежної безпеки, таборові збори, інші заходи. Щоб покращити знання дітей з основ безпеки життєдіяльності, багато заходів проводять працівники управління Міністерства надзвичайних ситуацій в області. 31 травня відбудеться обласний етап чемпіонату з пожежно-обласного спорту. Навчити безпечного поводження неважко, кажуть фахівці. Але для їх ефективності це на власному прикладі щодня повинні демонструвати батьки. Батьки повинні нагадати дітям про те, що не можна гратися сірниками, вогнем, як поводитися з електричними приладами, з газовими приладами, як поводитися на вулиці, переходячи дорогу, щоб діти не попали в дорожньо-транспортну пригоду, як поводитися в лісі, де можна зустріти і змій. На території Тернопільської області вже налічується 5 видів отруйних змій. Як поводитися на березі водоймища, щоб ніколи не можна самому лізти в воду. Якщо діти відпочивають поблизу води, плавати потрібно лише під наглядом дорослих. Такі та інші правила батьки мусять дітям нагадувати постійно. Дбатимуть про безпеку молодих людей влітку і правоохоронці. Оперативно-профілактичні заходи під назвою «Літо» розпочали ще з 25 травня. Крім того, Верховна Рада України прийняла законопроект про комендантську годину для неповнолітніх. Під час цих заходів працівниками міліції буде забезпечуватися охорона громадського порядку в місцях оздоровлення, парках, інших закладах, де діти будуть відпочивати. Це і таборах в тому числі. До охорони громадського порядку буде залучено практично всі підрозділи міліції. Це і кримінальна міліція у справах дітей, це так само працівники ДАІ, працівники карного розшуку, дільничні інспектори. Працюватимуть правоохоронці і під час випускного 1 червня. По 2 міліціонери закріплені за кожним місцем святкування. І ще кримінальна хроніка. Дві групи крадіїв-гастролерів затримали оперативники Тернопільського міськвідділу внутрішніх справ. За автомобільними акумуляторними батареями до нашого обласного центру приїжджали злодії зі Збаразького і Підволочиського районів. Сюжет – сектор зв'язків з громадськістю у МВС України в Тернопільській області. 18-річні парубки у Тернополі навчалися і не тільки. Вчинення даного злочину вони планували заздалегідь. Тобто ще за 10-15 днів до вчинення злочину вони разом домовилися і вирішили вчинити крадіжку з автомобіля з метою отримання коштів. Пізнього вечора троє студентів опинилися в одному з дворів на вулиці генерала Тарнацького. Перед вчиненням крадіжки вони придбали в цілодобовій аптеці резинові перчатки. Приглянулися до «Жигулів». Машина без будь-яких додаткових засобів захисту найдоступніша. Тож зловмисники стали забирати з салону і з-під капоту усе, що могли. Потягнули автомагнітолу та акумулятор. Програвач взяли з собою, а нагромаджувач енергії заховали у кущах, аби згодом під'їхати за ним автівкою. Та плани довелося змінити. Відійшовши від місця вчинення злочину близько 100-150 метрів, до них підійшли працівники міліції. І під час цього, коли працівники міліції розпитували, що вони роблять в місті Тернополі, дані особи не могли дати конкретної відповіді, вони хвилювалися, внаслідок чого вони були запрошені в міський відділ міліції, де при спілкуванні з ними вони зізналися у скоєному злочині та викрадені речі були вилучені в даних осіб. Проти усіх трьох підозрюваних розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжку, скоєну групою осіб, слідчі інкримінують і злодійському дуету зі Збаражчини. Двоє молодиків теж навідувалися до Тернополя за автомобільними акумуляторами. Одному нагромаджувач знадобився для автівки, на якій таксує, інший вирішив зробити приємне швагрові. Приїхавши в місто Тернопіль, вони вибрали автомобілі, з яких будуть викрадати акумулятори, та дочекавшись пізньої пори, чинили задумане. Вони відкрили капоти даних автомобілів в ручний спосіб, а саме потім перерізавши клеми, зняли дані акумулятори з кріплення та помістили в автомобіль, на якому приїхали. Наступним місцем зупинки став двір по вулиці Морозенка. Вправні рухи кліщами і у багажнику автомобіля крадіїв уже стояв другий накопичувач енергії.
Крадене молодики таки довезли додому. Та от скористатися не встигли. Вже наступного дня міліціонери затримали підозрюваних. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 185 Кримінального кодексу України. Триває розслідування. Сьогодні Всесвітній день боротьби з астмою. За даними епідеміологічних досліджень, нині більше 40% населення мають ті чи інші ознаки алергії. Кожна третя людина хвора на алергічний риніт і майже кожен десятий – на бронхіальну астму. А саме у весняно-літній період на вулицях з'являється тополиний пух. Він вважається одним з найбільш активних алергенів і завдає людям безліч незручностей. Більше у сюжеті Ірини Демчук. Головна небезпека тополинного пуху полягає в тому, що він переносить на собі пилок і спори рослин-алергенів. Таким чином у повітрі утворюється скупчення речовин, що викликають у багатьох неприємні алергічні реакції, такі як нежить, сльозоточивість, припухлість очей, чхання, а іноді навіть кропив'янку, запаморочення або бронхіальну астму. Алергія виникає не на сам тополинний пух, а на те, що він на собі переносить, тому що це фактично як невеличкі такі кубки вати, такі спонжики, на яких відкладається і пилок з інших дерев, пилок з інших квітів, який сам по собі вже є дуже серйозним, сильним алергеном. Алергія на тополинний пух, як і інші різновиди алергії, на жаль, невиліковна. Щоб убезпечити себе від появи основних симптомів, слід позбутися прямого контакту з алергеном. Якщо ж таке здійснити важко, лікарі рекомендують дотримуватися простих правил, які допоможуть зменшити шкідливий вплив тополинного пуху. Алергія до тих алергенів, які переносяться тополинним пухом, виникає ще замолоду. Багатьох людей ще навіть з дитинства. Але буває таке, що і в зрілому віці з'являються перші прояви. Інколи буває таке, що просто людина в силу тих чи інших обставин не контактувала раніше з тим алергеном, тому вона не знала, що в неї на це є алергія, вона погано переносить. Треба пам'ятати, що тополинний пух найбільш небезпечний в жарку і вітряну погоду, тому в такі дні краще не виходити з дому. У той час власна квартира не може бути максимально захищеним місцем, до неї теж з вулиці потрапляє пух. Саме тому лікарі рекомендують частіше проводити вологе прибирання. Алергікам завжди на вулиці буде гірше в цей період. І в будь-якому випадку, незалежно від погоди, є класичний перебіг захворювання. Але все одно потрібно в таких випадках консультуватися, звертатися до лікарів, до дільничних своїх чи сімейних лікарів. Потрібно консультуватися з фахівцями. Тополинний пух, прилипаючи до одягу, може викликати роздратування шкіри, тому доречною буде часте прання речей. Крім того, виходячи з дому, доречно одягати сонцезахисні або звичайні окуляри. Вони допоможуть захищати очі від тополинного пуху і пилку, що міститься в ньому. Бережіть себе і будьте здорові. На цьому у мене все. Бувайте!